Майже 24 тисячі внутрішньо переміщених осіб мешкають на території Калуського району. Усю необхідну інформацію і фахове консультування вони можуть отримати у координаційному центрі при Калуській районній військовій адміністрації. Він розташований у приміщенні приймальні народного депутата України Едуарда Прощука, що на площі Героїв 9 у Калуші. Коли ми вже зрозуміли, в яких напрямках ми маємо працювати, тобто над чим ми маємо, на що звертати увагу, ми створили координаційний центр, тут, де ми знаходимося. Хочу щиро подякувати нашому народному депутату Едуарду Прощуку за те, що він люб'язно надав приміщення своєї приймальні для координаційного центру. Тут працюють дівчатка, соціальні працівники, також консультанти-юристи, які допомагають нашим внутрішньопереміщеним особам. Тобто з інформацією, де можна отримати гуманітарну допомогу, засоби гігієни. Також дуже важливо є те, що ми маємо місце, де може прийти наш співгромадян і розповісти про свою біду, розповісти про те, що він пережив. Звичайно, тут мають працювати людяні працівники, тому що щоб люди розуміли, що вони не одні зі своєю проблемою. Від початку роботи центру, згадують фахівці, першочерговою проблемою було поселення людей. Проте нині у Калуському районі створені належні умови для проживання. Ми стараємося зробити все для того, щоб їм було добре у нас, комфортно і вони були у безпеці. Я хочу щиро подякувати мешканцям нашого Калуського району. Саме за те, які надали тим, які надали прихисток нашим внутрішньопереміщеним особам у своїх домівках. Я вважаю, що це є проявом підтримки і розуміння того, що чужої біди не буває. Адже ми всі свої, на своїй рідній землі, тому маємо допомагати один одному. Також я дуже дякую нашим головам територіальних громад, координаторам у територіальних громадах, які знайшли можливість та розмістили наших внутрішньопереміщених осіб у об'єктах комунальних, соціальних. Це було надзвичайно важко, не було нічого, потрібно було розмістити велику кількість людей. Але на сьогодні всі проживають у комфортних умовах, забезпечено харчування. У середньому на день до працівників центру звертаються по два десятки осіб. Крім консультування, часто люди хочуть елементарної розради чи заспокоєння. Переважно більшість людей цікавить питання щодо надання інформації щодо поселення Калуш, Калуський район. Або надання інформації щодо тимчасового поселення, оскільки деякі люди планують змінити своє місце проживання або виїхати в більш безпечніше місце перебування. Найактуальнішими питаннями також є допомога спрямувати, куди саме звертатися, стати на облік як внутрішньопереміщена особа, куди подати заяву для надання тієї чи іншої допомоги. Також були випадки, коли звернулася внутрішньопереміщена особа, яка мала проблеми з оформленням паспорта дитини. Тобто вони були самі з Києва. Оформили там до 23 лютого, подали документи на паспорт дитини для того, щоб зробити, а і не встигли забрати. Ну і виникали питання, куди звернутися, яким чином оформити і подальші дії. Ми надали інформацію, спрямували людину, думаю, що людина вирішила своє питання. Людина прийде, ну, розказує свій емоційний стан, передає нам, ми це все вислуховуємо, надаємо їм роз'яснення, їх, ну, стараємось їм допомогти в плані того, щоб вони, що все буде добре, щоб вони заспокоїли, що ми їм тут надамо будь-яку інформацію, що від нас залежить. Консультанти центру нагадують, для осіб, які переїхали із зони бойових дій, є можливість отримати фінансову допомогу на проживання. Для того, щоб отримати дану допомогу, людина, ну, внутрішньопереміщена особа, повинна стати перш за все на облік, як внутрішньопереміщена особа. Для цього вона може звернутися у центр надання адміністративних послуг, або до уповноважених осіб сільської, селищної, міської рад, або до управління соцзахисту на тій території, куди вони переїхали. Після отримання такої довідки, ну, з відповідною заявою, і після отримання
отримання такої довідки людина повторно звертається або до органів місцевого самоврядування, або до управління соцзахисту, або до центру надання адміністративних послуг з відповідною заявою щодо надання проживання на допомогу на проживання внутрішньо переміщеній особі. Ця допомога надається на кожну особу по 2000 гривень, це особі, яка звернулася, а якщо є дитина або особа з інвалідністю, то по 3000 гривень щомісячно. Налагоджена і система відшкодування витрат за надання житла внутрішньо переміщеним особам. З метою забезпечення спільних зусиль щодо поселення наших внутрішньопереміщених осіб, урядом України створено соціальний проект «Прихисток», який діє під патронатом президента України Володимира Зеленського. На цей сайт, цей соціальний проект можна знайти за посиланням «Прихисток.gov.ua». Для того, щоб, якщо людина, яка бажає надати житло, своє житло внутрішньопереміщеним особам, повинна зайти на даний соціальний проект, зареєструвати своє житло, яке вона готова надати внутрішньопереміщеним особам. Після реєстрації цього житла вона зазначає всі умови, які можуть бути зручними для наших внутрішньопереміщених осіб. Після цього, якщо у неї вже поселилися внутрішньопереміщені особи, вона подає до органів місцевого самоврядування заявку, з якою кількістю людей вони прихистили, і подає інформацію про цих людей. Це все зазначається в заяві із додаванням копій відповідних документів тих осіб, які у них поселилися. Після цього вони щомісячно до 5 числа повинні інформувати органи місцевого самоврядування про кількість поселених. Після 20 числа вже йде виплата відшкодування цим особам, які надали своє житло, на витрати на житлово-комунальні послуги. А якщо органи місцевого самоврядування надали на своїй територіальної громади також поселення для внутрішньопереміщених осіб, то їм відповідно до постанови 261 також іде відшкодування на витрати житлово-комунальних послуг тих установ, де вони поселили цих людей. Координаційний центр відчинений щодня із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Перервано обід із 13 до 14 години. Також працює і гаряча телефонна лінія.